Якщо горло не ок, зроби пшик. Зроби ок. Смак обирай, без болю ковтай. Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Став від провідних театральних колективів з усієї України. У Києві стартував масштабний театральний фестиваль під назвою «Сім». Театр, він тебе розбирає на молекули. Він робить так, щоб ти сміявся, він робить так, щоб ти сумував. Ти можеш плакати, і це надихає. Сьогодні мені здається, що це натхнення, воно дуже потрібно всім українцям. Костянтин Євтушенко, один із ініціаторів театрального фестивалю «Просто неба», каже, ідея заходу виникла ще кілька років тому. А перший такий фест провели до повномасштабної війни влітку 21-го. У нас багато працює дівчат-інженерів, софтвер-інженерів, так, айтішниць. І вони виходили, кожен день протягом тижня вони ходили на театр. І в кінці останнього театру вони вийшли всі в сльозах і кажуть, це найкраще, що ми бачили за останній період. Це найкраще, що сталося в нашому житті. І це нас настільки надихнуло, що ми просто не могли не продовжити цю традицію. Фестиваль вистава «Трамвай бажання» від Національного академічного драмтеатру імені Франка за постановкою культового нині режисера Івана Орського. Ніколи до казино місячні сяйво ми напилися, сміялися, ми танцювали фашистську польку. Як раптом мій чоловік підштовхнув мене посеред танцю, вибіг на двір за мить постріл. Я граю Стеллу. Це молодша сестричка, це прям цитата з п'єси головної героїні нашої Бланш. І вона завжди була в тіні своєї сестри. Дуже класно, що вистави Івана Оривського змушують людину думати, прийти, подивитись виставу і винести з неї щось особисте. Це одна із найкрутіших, найулюбленіших моїх п'єс Тенісі Вільямса. Глибока, майже шекспірівська історія про божевілля. І ну, для мене взагалі ця історія про самотність. Тотальну самотність, навіть будучи в соціумі, будучи в стосунках. Цю виставу треба подивитись насамперед через те, що це історія про маленьку людину. Гарну маленьку людину, яку всі навколо знищують. Загалом протягом тижня на глядачів чекають і популярні класичні постановки, і експериментальні роботи. Зокрема, танцювальна вистава «Шафа» від Freedom Ballet і трагікомедія «Тренди Твіттера» від «Дикого театру». Я вважаю, що кожен зможе знайти кожного дня протягом цього тижня для себе щось в кожній постановці. Ми розуміємо, що зараз суспільство напружене і, можливо, інколи ненормативна лексика стає нормою. Ми довго думали, чи ми можемо дозволити цей театр поставити в нас в стінах. І вирішили, що так можемо, тому що сьогодні ми маємо на це право. Ми вважаємо, що культура нас має всіх об'єднати, надати сенсу тому, що ми робимо, сенсу, чому нас якби захисники наші зараз на передовій. Ми маємо залишити ті ціни, що є тут, передати ці сенси, і щоб ми могли дивитись в майбутнє. Тому ми підтримали цю ініціативу. Захід відбувається в інноваційному парку у середмісті столиці. Це таке собі місто майбутнього на території колишнього мотозаводу. Протягом 7 днів театральний фестиваль зможуть відвідати 3,5 тисячі глядачів. Театральний фестиваль «Сім» триватиме до 22 вересня і завершиться моновиставою «Веселка на Салтівці» від Харківського альтернативного незалежного театру «Нафта». Організатори заходу планують зробити фестиваль щорічним та хочуть, щоб уже наступного року вистави змогли подивитися ще більше глядачів. Потрібна дуже складна операція. Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути. Прем'єра на 1+1 Україна. Такі операції роблять за кордоном. Забудь про протокол. Полишиш. Якщо з пацієнткою щось станеться, ти точно не будеш винна. Асистентом візьмеш? Візьму. Піс падає. Кривий нічого не розуміє. Треба прискоритись. Ти мені довіряєш? Довіряю як собі. Але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш. «Жіночий лікар. Нове життя. 2». Прем'єра з понеділка по четвер о 20:00 на 1+1 Україна.